1 серпня депутати Смілянської міськради вкотре зібралися на четверте пленарне засідання 122-ї сесії. Прибула рекордна за останні півроку кількість смілянських обранців. Тож у медиків, котрі також прийшли цього дня на сесію, зажеврила надія таки отримати зароблені кошти. Питання щодо виділення фінансів на виплату заробітної плати працівникам поліклінічних установ Сміли озвучили першим. Про виділення охорони здоров'я коштів в сумі 4 205 600. Ці кошти винайшли зменшили бюджетні призначення по відділу культури 800 тисяч з капітального ремонту будинку культури по вулиці Старицького. По головному розпоряднику коштів управління освіти, молоді та спорту зменшені бюджетні призначення на суму 3 405 тисяч 600. І ці кошти спрямовуються відділу охорони здоров'я в сумі 4 205 тисяч 600, з яких 2 203 тисячі 300 йде на повернення коштів, знятих рішенням виконавчого комітету, які були розподілені відділу охорони здоров'я на зарплату в квітні місяці, та 2 202 тисячі 300 гривень на заробітну плату поліклінікам. Щоб виділити охороні здоров'я всю суму коштів, яка у них є, по-перше, по серпень місяць включно, їм не потрібно затвердити програму. Тому цю сесію ми їм виділяємо кошти для того, щоб їм заплатити заробітну плату за другу половину травня, половину червня. Проте не всіх депутатів задовольнила така редакція проєкту рішення. Хочемо поставити на голосування, збільшити бюджетні призначення відділу охорони здоров'я до всієї необхідної суми на зарплату, яка є. По серпень місяць. А програму приймемо на наступній сесії, яка сьогодні? Це неможливо. Чого? Тому що спочатку затверджується програма, а потім виділяється бюджетне призначення. Я ще раз наголошую, ми так робили, це не аргумент. Є закон, і згідно законодавства ми будемо працювати. Тому, Роман Миколаївич, я не хочу цих ексцесів, але ми так робили, це не аргумент. Ще раз скажу, є закон, правильно все кажу. Я депутат, вношу пропозицію добавити, пояснюємо записку, заробітну плату медичним працівникам міста до включно по серпень місяць цього року. Це моє право законне, а ваше право поставити на голосування. Ні, якщо ми щось порушуємо, я закінчу, дякую. Якщо ми щось порушуємо, є правоохоронні органи на те. Безумовно, так. А є ще міський голова, який не допустить до порушень. І ще такий момент. Тому ми домовились, що 122-ту сесію з цими питаннями ми закриваємо і переходимо з програмою і віддаємо кошти нашим шановним людям медичної галузі, нашим медикам. З ким ви домовлялися? Я руку тримаю. Вам, будь ласка. Якщо ми не можемо поставити це питання, виділити кошти медичним працівникам без програми? Гроші є виділені. Гроші є, так. Да. А на наступ... ми проголосуємо, гроші ми виділили до кінця серпня. Але ми не можемо їх реалізувати. Да. Приймаємо на наступній сесії 123-й. Да. Програму не реалізовувати, а в чому проблема? Да. А від чого ми виділили програму на освіту? Можна так чи ні? Ні, не можна. Ми на департамент фінансів кожного місяця направляємо після сесії рішення на перевірку. Я не бачу, в чому порушення. Для чого робити порушення зразу, якщо у нас зараз вже буде 123-я сесія, шановні депутати, в чому проблема? Хорошо, тоді є пропозиція. Поставити програму. Зараз поставити програму про... Ну це знову ми вставляємо те, що не вставляємо. Ну... Саме ці питання юридичний відділ дав обґрунтування, що, ні, давайте не махати руками, в мене є конкретний документ. Тому я прошу, нічого, ніяких абсолютно проблем нема, ми зараз почнемо 123-ю сесію з вами. І приймемо все це згідно чинного законодавства, і не треба буде нам звертатися до правоохоронних органів і ждати їхню оцінку. Все можна дуже просто зробити в законних рамках і нормах. Ну, послухайте, для чого робити завідомо нерозумні речі? Я ще раз кажу, для чого робити завідомо незаконні речі? Це незаконні, на чию думку, Олексій? Я прошу проголосувати. Якщо більше питань немає, Юлія Євгенівна, ви сказали, що це неможливо. Я почув. Пропозиція депутатів.
Я ще раз кажу, я почув керівника на сьогоднішній день виконуючого обов'язки фінансового управління, який тільки що сказав, що це неможливо. І тим паче, в чому проблема? Я ще раз наголошую, що ми зараз почнемо 123-ю сесію, де всі ці питання внесені. В чому проблема? Я не можу зрозуміти. У нас є пропозиція внести в порядок денний про дві програми медицини. А потім... Та я розумію, що у вас є пропозиція, але пропозиція неможлива. Поставте на голосування. І ще раз кажу, пропозиція неможлива, тому що зразу ж ми будемо звертатися в правоохоронні органи. Для чого мені це потрібно? Я ще раз кажу, ми закриваємо 122-ю сесію, переходимо в 123-ю і вирішуємо ці всі питання, приймаємо програму і там все прописано. Юлія Вільгельмівна, там на 123-ю прописано до серпня місяця включно фінансування? Шановні присутні, я тоді не розумію, в чому цей знаходиться. Нехай дають правоохоронні органи, ми будемо звертатись. Для чого куди звертатись, якщо ми тут всі знаходимося, нас 29 чоловік. Навіть Валентина Петрівна з Борівська, яка відпросилась, сказала, що вона тут. Ми дуже раді, щасливі. Орден, так. Орден, і 2000 євро. Я ставлю на голосування. Свої бачення в якості голосування ви, будь ласка, покажіть відношення до нашої медичної галузі. Проте бачення і позиції Олексія Цибка з першої спроби підтримали лише 11 депутатів, з другої – 12, а з третьої – 13, за необхідної більшості – у 19 голосів. Депутати на поступки не йшли. Взятись за розум і поставити потреби медиків Сміли, котрі 4 місяці поспіль залишаються без зарплати, вище за будь-які інші питання, смілянських обранців закликав з трибуни Микола Стуженко. Нині він поновлюється на посаді керівника міського відділу охорони здоров'я і при цьому не припиняє захищати інтереси медпрацівників. Шановні депутати, ну дійсно, виступив керівник фінансового управління, що неможливо. Ну, давайте проведемо ці вже дві сесії. Виберіть ці питання, які треба провести на всіх двох сесіях. Я розумію, що всеки вже можуть тримати цих медичних працівників без заробітної плати. Вже звільнилася велика частина людей. Велика частина людей реально звільнилася. За цей період багато ще структури дуже постраждали. Ну, якщо фінансовий керівник управління говорить неможливо, ну чому ми далі починаємо качати ту ситуацію? Давайте вже завершимо це вже попереду. У роботі сесії оголосили перерву на 10 хвилин. Та компромісу не вдалося досягнути навіть за 2 години. Полишивши залу, депутати вже не зібрались. Чергову спробу таки завершити 122-ю сесію Смілянської міськради попередньо анонсували на середу по обіді.